Кот і горошко. Українська народна казка. Був собі чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й питає: «А де ж ви будете орати?» «Я не знаю». Вони кажуть: «Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди». Поїхали. А змій, що жив за тим полем у лісі, узяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до змієвого двору. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому, та й кажуть матері: «Цілий день орали, а ви нам не прислали обідати». «Як то не прислала?» – каже. «Та Желенка понесла. Я думала, вона з вами вернеться. Чи ж не заблукала?» Брати й кажуть: «Треба йти її шукати». Та й пішли всі шестеро за тією скибою і зайшли аж до того змієвого двору, де їхня сестра була. Приходять туди, аж вона там. «Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть, коли це змій летить?» «А, каже, людським духом пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися?» «Ні, кажуть, битися». «Ходім же на залізний тік». Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Тоді забрав їх ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть їх. Нема. От одного разу пішла та жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Через якийсь там час народився у неї син, і назвали вони його Котигорошко. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. От одного разу батько з сином копали колодязь, та й докопались до величезного каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли той камінь викинути. Поки ходив, то Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. А то якось раз він і питається в батька, в матері: «Десь повинні, каже, бути в мене брати й сестра». Кажуть: «Синку, була в тебе й сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось». «Ну, каже він, то піду ж я їх шукати». Батько і мати умовляють: «Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один». «Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити?» Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. «Скуй, каже, мені булаву, та велику». Як почав коваль кувати,
тоскував таку булаву, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька: «Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через 12 діб». Та й ліг. На 13-ту добу гуде та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава, як ударилась об нього, так і розскочилася надвоє. Він і каже: «Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру, треба скувати другу». Поніс її знов до коваля. «На», каже, «перекуй, щоб була по мені». Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору і ліг знову на 12 діб спати. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава, як ударилась об нього, тільки трошки зігнулася. «Ну, з цією булавою можна вже й шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду». Узяв ту булаву, узяв буханців та сухарців у торбу, попрощався та й пішов. От зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде, аж приходить до Змієвого двору. Увіходить у двір, тоді в будинок, а Змія нема, сама сестра вдома. «Здорова була, дівчино!» «Здоров був, парубче! Чого ти сюди зайшов? Прилетить Змій, то він тебе з'їсть!» «Отже, може й не з'їсть! А ти ж хто така?» «Я була одна дочка в батька, в матері, і Змій мене вкрав, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули». «Де ж вони?» – питається Котигорошко. «Закинув їх Змій до темниці, та й не знаю, чи ще живі, чи може вже й на попілець потрухли». «Я тебе визволю», – каже Котигорошко. «Де тобі визволити?» «Шестеро не визволило, а то б ти сам». «Дарма», – відказує Котигорошко. Та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить Змій? Прилетів, та тільки в хату зараз. «Ге», – каже, «людським духом пахне». «Де б то не пахло», – відказує Котигорошко, «коли я прийшов». «Аго, хлопче, а чого тобі треба? Битися чи миритися?» «Де ж то вже миритися? Битися?» – каже Котигорошко. «Ходім же на залізний тік». «Ходім». «Прийшли». Змій і каже: «Бийти». «Ні», – каже Котигорошко, «бийти спочатку». От Змій, як ударив його, так по кісточки і увігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив Змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка і того по коліна вігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс Змія загнав у тік, ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохі темниці глибокі, відімкнув своїх братів,
а вони тільки-тільки що живі. Забрав їх, тоді забрав сестру і все золото та срібло, що було в змія, та й пішли додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їхній брат. Перейшли так скількись дороги, сіли під дубом спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам убив. Та й добро змієве він собі все забере. Радились, та й нарадились. Треба прив'язати його добре ликом до дуба, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як радились, так і зробили. Прив'язали, та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як рвонувся, так того дуба й вивернув із корінням. От узяв його на плечі та й поніс додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитуються в матері. «А що, мамо, чи у вас ще були діти?» «Та як же? Син Котигорошко був, та вас пішов визволяти». «Вони тоді? Оце ж ми його прив'язали, треба бігти та одв'язати». А Котигорошко як пошпурить тим дубом у хату, замалим хати не розвалив. «Зоставайтеся собі з Богом, коли ви такі!» – каже. «Піду я в світ!» Та й пішов знову, на плечі булаву узявши. Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками і ногами в ті гори вперся, та й розпихає їх. «Боже, помагай! Дай, Боже, здоров'я!» «А що ти, чоловіче, робиш?» «Гори розпихаю, щоб шлях був». «А куди йдеш?» – питає Котигорошко. «Щастя шукати». «Ну, то і я туди. А як звешся?» «Вернигора, а ти?» «Котигорошко, ходімо разом». «Ходім». Пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. «Боже, помагай!» «Дай, Боже, здоров'я!» «А що ти, чоловіче, робиш?» «Дерева вивертаю, щоб іти просторіше». «А куди йдеш?» «Щастя шукати». «Ну, то й ми туди». «А як звешся?» «Верни дуб». «А ви?» «Котигорошко та Вернигора». «Ходімо разом». «Ходім». Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою. Як покрутить вусом, так вода й розступається. По дну можна перейти. «Боже, помагай!» – кажуть. «Дай, Боже, здоров'я!» «А що ти, чоловіче, робиш?» «Та воду відвертаю, щоб річку перейти». «А куди йдеш?» «Щастя шукати». «Ну, то й ми туди». «А як звешся?» «Крути вус, а ви?» «Котигорошко, Вернигора та Вернидуб». «Ходімо разом». Пішли. І так їм добре йти. Де гора на дорозі, то Вернигора її перекине. Де ліс, Вернидуб виверне. Де річка, крути вус воду відверне. От зайшли вони у великий ліс, коли бачать,
У лісі хатка. Увійшли. Нікого нема. Отут і заночуємо, кажуть. Переночували. А на другий день, каже Котигорошко, ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері, відчини. Невеликий пан, відчиниш і сам, каже Вернигора. Двері відчинилися, та й знову хтось кричить. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернигору за чуба, та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори із спини ремінь шкіри видрав, та й подався. Вернигора крутивсь-крутивсь, якось зірвався з гвіздка, кинувся знову варити. Поки товариші поприходили, уже й доварює. А що це ти з обідом припізнився? Та задрімав, каже, трохи. Наїлися, та й полягали спати. На другий день Котигорошко й каже. Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Відчини. Невеликий пан, відчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернидуба за чуба, та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернидуба зі спини ремінь шкіри видрав, та й подався. Вернидуб борсався, якось уже там з гвіздка зірвався, та й ну швидше обід варити. Коли це приходить товариство? А що це ти з обідом припізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить. Здогадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус. І з ним те саме, каже Котигорошко. Ну, та й ліниві ж ви обід варити. Уже ж завтра ви всі йдіть на полювання, а я зостанусь вдома. На другий день ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко вдома зостається. От наварив він їсти й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Відчини! Стривай, відчиню, каже Котигорошко. Відчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться, до нього пнеться. А чого тобі? Питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок. Доп'явся до чуба, та тільки хотів ухопити, а Котигорошко. То ти такий? Та й собі хап його за бороду. Схопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколену дідову бороду і защикнув її там. Коли ти, каже, такий дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило.
А що обід? Давно впрів. Пообідали. Котигорошко й каже: А ходіть лишень, я вам таке диво покажу, що ну. Приходять до дуба, коли ні дідка, ні дуба немає. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було. А ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та ременя зі спини драв. Каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукати. А де дідок того дуба тяг, то там і знати, що волочено. Вони тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: «Лізь туди, Вернигоро, а цур йому. Тоді ти, Вернидубе». Не схотів і Вернидуб, не схотів і Крутивус. «Коли ж так, – каже Котигорошко, – полізу я сам». Наплели вони шнурів, намотав Котигорошко на руку кінець та й каже: «Спускайте». Почали вони його спускати, довго спускали, так і сягнули до дна, аж на інший світ. Пішов Котигорошко тим світом ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, а там усе так і сяє золотом та коштовним камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна. Така гарна, що й у світі кращої немає. «Ой, – каже, – чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов?» «Та я, – каже Котигорошко, – шукаю дідка маленького, що йому борода на сажень волочиться». Каже вона, – дідок бороду з дуба визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато людей повбивав». «Не вб'є, – каже Котигорошко. Тож я йому бороду защемив. А ти чого тут живеш?» «Та мене, – каже королівна, – цей дідок украв і в неволі держить». «Ну то я тебе визволю. Веди мене до нього». Вона й повела. Коли справді стоїть дідок і вже бороду визволив з дуба. Як побачив він Котигорошка, то й каже: «А чого ти прийшов? Битися чи миритися?» «Де вже, – каже Котигорошко, – миритися? Битися?» От почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали в три мішки усе золото й дороге каміння, та й пішли до тієї ями, якою він спускався. «Агов, побратими, чи ви ще є?» – гукає. «Є!» Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. «Це ваше!» Витягли, спустили знову мотузку. Він прив'язав другий мішок. «І це ваше!» І третій їм віддав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну. «А це моє!» – каже. Витягли ті троє королівну, а далі вже й Котигорошка треба тягти. Вони роздумали: «Нащо будемо його тягти? Нехай лучший королівна нам дістанеться. Підтягнім його вгору та й пустимо. Він упаде та
та й уб'ється. А Котигорошко й догадався, що вони лихе надумали. Узяв, прив'язав до мотуза каменюку та й гукає. «Тягніть мене!» Вони підтягли високо, а далі пустили вниз. Камінь тільки гуп. «Ну, – каже Котигорошко, – добрі ж і ви!» Пішов він підземним світом. Іде та йде, коли насунули хмари, та як уперіщить дощ із градом. Він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Прийшов дощ, прилітає велика птиця гриф. «Ти грифенят, батько!» Побачив гриф, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив? Як не з'їси його, то скажемо». «Ні, – каже, – не з'їм. От там чоловік сидить під деревом, то він нас і накрив». Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: «Кажи, що тобі треба? Я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі, а то все я полечу, а тут піде дощ та град, вони в гнізді й залються». «Віднеси мене, – каже Котигорошко, – на той світ». «Ну, добру ти мені загадку загадав, та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води, то як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені і вкинеш в рот шматок м'яса, а як поверну наліво, то даси трохи води, а то ж я не долечу й упаду». Взяли вони 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа і полетіли. Летять та й летять. Як поверне гриф голову направо, то Котигорошко вкине йому в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго летіли, от-от уже долітають до цього світу. Коли це гриф повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Узяв Котигорошко, відрізав у себе литку та й кинув грифові в рот. Вилетів гриф нагору й питається: «Чого це ти мені такого доброго м'яса дав аж наприкінці?» Котигорошко показав на свою ногу. «От чого, – каже. Тоді гриф відригнув литку, полетів, приніс цілющої води, як притулив та покропив тією водою, литка знову й приросла». Гриф повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подалися туди, де тієї королівни батько. Там у нього живуть і сваряться поміж собою. Кожен хоче з королівною оженитися, той не помириться. Коли це приходить Котигорошко? Вони полякалися та й повтікали світ за очі. А Котигорошко одружився з тією королівною та й живуть собі в добрі та злагоді аж до нині. Друже, ти на каналі «Наталені казки». Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними. Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!